Найбільше сміттєзвалище у Новій Одесі, що на Миколаївщині, не має санітарно-технічного паспорту. Українська асоціація футболу провела жеребкування однієї 16-ї фіналу Кубка України. Добрий вечір, в ефірі новини на Суспільному Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Міське сміттєзвалище у Новій Одесі розташоване за 500 метрів від житлових будинків. Тих, хто живе поруч, не влаштовує сморі та сміття, яке вітром несе на їхні подвір'я. Міський голова Олександр Поляков говорить, коли розроблять документи, сміттєзвалище змістять далі від будинків на 500 метрів. Світлана Войченко у свій будинок переїхала у 2007 році. Жінка розповідає, тоді смітника видно не було. Нині це перше, що бачить, виходячи з дому. Повертаючи додому, часто бачу тут мусор, який розкиданий по дорозі. Ну, звісно, це сміття. Запах. Також часті підпали, які тут сходяться. Ну, звісно, час тільки похолодає, всі грузини. У мене все в будинку. Весною, зимою, незалежно від яка пора року, весь мусор, всі пакети, які розлітаються, коли вони ще загортаються, все в моєму будинку. На деревах, в заборі, кругом. Жителька Нової Одеси Тетяна Міщенко розповідає, інколи на звалищі працює техніка, змішують сміття із ґрунтом. За її словами, це роблять рідко, а відходи звозять сюди з усього міста. Звозять сюди маслозавод, вони отам десь виливають оцю кефірню. Звозять сюди рибколхоз, тут такі очистки, такі пакети. Вони були, воно, бачите, отам синіють отакі пакети. Там взагалі було взагалі просто банки консервні, голови, ці чешуя. Воно, я вам не можу передати, що це за запах. Утриманням території сміттєзвалища займається комунальне підприємство «Правопорядок». Це ж підприємство і вивозить сміття громадян, які уклали договори на це. Мусор по технології, треба перемішувати з землею. Це така технологія. От якщо ви пройдете отам далі, там міська рада вибирає кар'єр. Спеціально робить кар'єр, вибирає жорству, жорству вивозять, профілірують дороги. Цей, коли набереться, буде масивна заповненість, оцей мусор з перемішаною землею, заганяють цей кар'єр, зверху засипають. І так воно є по закону і по правильному. Отак ми і робимо. Звозять сюди сміття і самі місцеві жителі. Мусор. Тобто той мусор, який можна вдома було спалити, це ж захищено. А сюди можна вивозити, кажуть. Це ж ветки і листя. Тетяна Міщенко говорить, писала лист до Міністерства екології, залишала повідомлення на електронному порталі «Екомапа». Його спустили сюди, на наш місцевий рівень. Міністерство на обласну державну адміністрацію. Адміністрація написала сюди нашому меру міста. Мер міста написав, що сміттєзвалище знаходиться в дуже прилеглому санітарному стані. Відповісти на питання громадян приїхав міський голова Нової Одеси Олександр Поляков. Чиновник говорить, у більшості громадян, які проживають поблизу звалища, не укладені договори про вивіз сміття із комунальним підприємством. У вас є договор? У мене немає, тикаю гімном! У мене є договор, але у мене вдома сміття немає. А де у вас у чого? У вас є договор на вивоз отой срані, що вони, не тільки вони тут. Вони в околиці починають, і ота срань уся по дорозі туди. У вас є договор? Гімно сюди вивозять асенізатори. Сміттєзвалище на цьому місці знаходиться з 1975 року, говорить міський голова Олександр Поляков. Про це свідчить рішення обласної ради від 22 лютого 1975 року. Бумаги літають, ну так вони літають, це бумаги, це пакети, це зрозуміло. Але оце, що ви бачите, це так називаємо рекультивація, яка проводиться. І якщо люди, які тут проживають, вони бачили, що сьогодні ми це проводимо практично кожного тижня. Для того, щоб не літали бумаги, потрібно за сміття платити. І тоді буде отака рекультивація, проводиться щодня. Коли мусор пересипається із землею, да, не буде такого розльоту. Сміттєзвалище залишиться на цьому місці і надалі, говорить Олександр Поляков.
Виконавчим комітетом Новоодеської міської ради замовлено проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення санкціонованого звалища твердих побутових відходів. Коли ми оформимо зараз земельну ділянку, ми хочемо змінити ці координати. Після того робиться проєкт, який, звичайно, буде передбачати огорожу. Це великі кошти. У зв'язку з відсутністю генерального плану розроблено детальний план території, проведено громадські слухання, давалася об'ява в газету. У мене все є, можу казати. На даний час укладено комунальним підприємством, укладено договор з проєктною організацією на розробку проєкту землеустрою. Ну він місяць розробиться цей проєкт, затвердиться цей проєкт, і тоді комунальне підприємство буде мати у користуванні цю земельну ділянку, після чого маємо право фінансувати. На сьогодні найбільше сміттєзвалище у Новій Одесі не має санітарно-технічного паспорту. Звернення Тетяни Міщенко розглянули у головному управлінні Держекоінспекції у Миколаївській області. При огляді території інспектори виявили порушення, говорить головна спеціалістка Державної екологічної інспекції у Миколаївській області Світлана Бешевець. Будівельні відходи, гумові вироби, вироби з поліетиленом, автомобільні шини, зіпсований одяг та ганчіння, сухі залишки рослинності. Комунальні відходи, чим порушено вимоги екологічної безпеки, які передбачені статтями 17 та 33 Закону України про відходи. За результатами проведеного позапланового заходу надано припис щодо усунення порушень, виявлених в ході позапланового заходу та притягнуто до адміністративної відповідальності посадову особу Новоодеської міської ради. Скільки часу знадобиться на розробку проєкту та будівництво санкціонованого сміттєзвалища далі від житлових будинків, Олександр Поляков сказати не може. Говорить, попереду вибори, нові можливості та нові проблеми. Жителька Нової Одеси Світлана Войченко говорить, якщо міська влада не дослухається до людей, перериватимуть дорогу, аби машини зі сміттям не змогли проїхати до звалища. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Пожежу на майже 50 гектарах, 9 з яких заповідна зона, гасили у Єланицькому районі. Існувала загроза перекидання вогню на будинок природи, будівлю охорони та загону із 22 бізонами. Рятувальникам допомагали працівники заповідника. Всього до гасіння залучилось 45 людей та 14 машин. Про пожежу сухостою на відкритій території та частині природного заповідника Єланицький степ повідомили 17 вересня о 10:46. По прибуттю одразу декількох пожежних розрахунків з Єланицького та Новоодеського районів з'ясували, що вогнем охоплено 49 гектарів сухої трави, чагарників та дерев, з яких 9 гектарів – заповідна зона. Так як вітер сприяв розповсюдженню полум'я, до місця додатково направили відділення 1-ї, 2-ї, 3-ї державних пожежно-рятувальних частин з міста Миколаєва та 12-ї частини з Вознесенського району – місцеву пожежну охорону «Бузьке». О 16:00 пожежу локалізовано, о 18:30 ці осередки горіння ліквідовано. Загалом до гасіння залучалось 14 одиниць техніки, 45 осіб. Зокрема, від ДСНС 8 одиниць техніки, 30 осіб. Допоміжна техніка – це трактори, були залучені від агрофлагман фірми і 3 трактори з бочками від заповідника. У вересні це вже друга пожежа в межах природоохоронної території заповідника. Першу площею 8,5 гектарів пожежно-рятувальні підрозділи ліквідовували тиждень тому. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаївщина. Станом на 18 вересня в Миколаївській області виявлено 44 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 2373 хворих. За добу одужало 13 людей. За останню добу в Миколаївській області захворіло 44 особи на коронавірусну інфекцію. З них 43 в місті Миколаєві. 98% і одна особа захворіла в Миколаївському районі. Померлих нуль, одужало 13 осіб, в них переважна більшість знаходилась на стаціонарному лікуванні, 7 осіб. За місцем проживання це 5 мешканців міста Миколаєва, 6 мешканців Баштанки та Баштанського району і по одній особі з Казанківського та Вистелинівського районів. У
Українська асоціація футболу оприлюднила результати жеребкування Кубка України. Пари визначались серед 11 команд прем'єр-ліги, 7 колективів першої ліги, 3 клубів другої ліги та представника аматорського футболу. Миколаєву дістався новачок першої ліги «Верес». На шляху до 1/16 фіналу рівненський «Верес» пройшов 2 раунди. Спочатку у Черкасах переграли місцевий «Дніпро» 5-0, а у 1/32 на Охтирському стадіоні «Нафтовик» з рахунком 3-0 перемогли «Альянс». В активі Миколаєва 2 перемоги з рахунком 1-0, виїзна над Балканами і домашня над Чорноморцем. У чемпіонаті «Верес» зіграв 1 матч, виїзні 0-0 з Житомирським «Поліссям». На рахунку корабелів на гру більше. Перемога 2-1 у Херсоні у грі з Кристалом і домашня поразка з тим самим рахунком від харківського «Металіста». Матчі 1/16 фіналу Національного кубка заплановані на 30 вересня. Більше новин о 19:00. Побачимось!